Інформаційна команда телеканалу «Миколаїв» продовжує для вас свою роботу. Наші журналісти розкажуть про події на цей час. Я Наталя Забазнова і до новин. Трьом затриманим за підозрою зґвалтування 12-річної дівчини Центральним районним судом обрано запобіжний захід. Засідання тривало у закритому режимі. У даному кримінальному провадженні одній особі вручено підозру за фактом зґвалтування малолітньої 12-річної потерпілої, двом особам за фактом замаху на зґвалтування і викрадення майна. Прокуратура внесла клопотання про затримання їх протримання їх під вартою протягом 2 місяців без права внесення застави. Суд клопотання прокуратури підтримав. Троє затриманих мають право подати апеляцію протягом 5 днів. Дійсно обрано запобіжні заходи у вигляді тримання під вартою. Двом особам обрано в п'ятницю, 15 червня. Це тримання під вартою без права внесення застави, оскільки злочин відноситься до злочинів насильницького характеру. І ще одній з третій особі в суботу, 16 червня, обрано такий же запобіжний захід, аналогічний. На даний час кваліфікація дій підозрюваних є попередньою. Про точну кваліфікацію можна буде говорити, коли буде зібрано всі докази, проведено всі експертизи, які на даний час тривають. На даний момент слідчі та прокурор, оголошуючи особам про підозру, виходили з обсягу тих доказів, які вдалося встановити спочатку. Співробітники обласного центру зайнятості організували у дитячому таборі «Дельфін» лекції та майстер-класи для відпочиваючих. Дітей ознайомили із 4 різними професіями. Відкрили захід вибухотехніки фахівці Головного управління Національної поліції України в Миколаївській області. Вкратце ми зараз вам розкажемо і покажемо найбільш поширені образці вибухонебезпечних предметів. І заодно проведемо інструктаж при виявленні таких предметів на вулиці. Всі люди, які пройшли спеціальну підготовку. Дітям розповіли про роботу туроператорів та заразом перевірили знання школярів з географії. А хто знає столицю Франції? А от дівчинка була. Молодець. Так. Столица Германии. Давай, Максим. Правильно. Центр зайнятості організовує акцію «Відпочинь з користю» в рамках клубу професіоналів. Ми знайомимо дітей під час літнього відпочинку з професіями, з майбутніми професіями, для того, щоб дитині було краще і даємо можливість обрати майбутню професію свою по душі. Для цього ми запрошуємо професіоналів різного напрямку, різного плану, для того, щоб діточок ознайомити. Дітки могли власними руками цю професію потрогати і визначитись уже з майбутньою своєю долею. 12-річна Аліна Мельниченко з майбутньою професією ще не визначилась, а сьогодні відкрила для себе фах перукаря. Мені дуже сподобалося те, що нам розповідали, я дізналася багато нового. Мені сподобалися майстер-класи, які нам провели. Я дізналася про те, як можна гарно оформити гарну зачіску і як зробити собі макіяж. Я б, мабуть, подумувала над тим, щоб стати перукарем раніше. Да. Ні, зараз ні. Ну, тому що я боюся зробити комусь боляче, роблячи зачіску. Професійні перукарі та візажисти на різних локаціях провели майстер-класи. Це і мальчик, а ви дівчинка. Понятно, дівчинка. Тому що буває перхоть грибкова, яка може передаватися тільки через використання чужих расчосів. Молодь – це наше майбутнє. І діти, які сьогодні навчаються у 8-му, у 9-му класі, які ще не визначились з майбутньою професією, сьогодні в дитячому таборі дуже гарний захід для них пройшов. Були представники декількох професій, в тому числі і наших професій. Тому вже діти на майбутнє можуть зробити свій вибір. Вони багато цікавого почерпнули із майстер-класів, із розповідей.
Дарина Смішко на майстер-класі була моделлю візажиста, а себе в майбутньому бачить туристичним агентом. Я вже не в перший раз мене фарбують у салоні, можна так сказати. Мені дуже сподобалось. Я впізнала для себе те, що у моєму віці не треба наносити тоналки та бібі-креми, тому що пори зашкоджуються. А для себе взяла те, що я можу стати агентом з туризму, тому що це мені навіть подобається. Це подорожі, мене цікавлять різні країни, я хочу впізнати світ. У розважальній програмі табору також є профорієнтаційна робота. Справа в тому, що питання професійної орієнтації, вони завжди були актуальні в усі часи. І в програмі нашого табору є програма профорієнтації, якщо б я був дорослим. І тому розповісти про професії, які популярні у нашому конкретному місті, це завжди актуально. Цікаво те, що привезли свої майстер-класи, що це була не просто усна розповідь про те, ким ви хочете бути і що вам потрібно зробити, а вони взяли і спробували. І ось я бачу, що одні вже загорілися бажанням прийти в якийсь конкретний заклад і отримати цю освіту. Акцію «Відпочинь з користю» протягом всього літа будуть організовувати у всіх дитячих таборах Миколаївщини. Валентина Гурова, Олександр Попов, телевізійні новини Миколаївщини. У дитячому містечку Казка відбулась презентація фотовиставки «Маленькі великі люди» у експозиції, фото на яких зображені діти з інвалідністю. Організатор виставки Катерина Ліщенко – жінка-мати, донька з інвалідністю. Ми хотіли показати цією виставкою те, що, незважаючи на особливості, наші діти талановиті, гарні, розумні, що вони прагнуть, що в них є місце під сонцем у цьому світі. В експозиції представлено 40 світлин. Участь у фотовиставці взяли 9 родин. Лариса Камінська разом зі своїми дітьми вперше спробувала себе у ролі фотомоделі. Погодилась, тому що виставка гарна, добра. Це було і радісно, да, там, і багато часу це не займало. Було весело. Були забавні моменти, коли ми... Було весело, були кумедні моменти, коли ми разом бавились, на камеру. Найбільше мені сподобалась моя світлина, де я з мікрофоном. Познайомитись з фотовиставкою мав можливість кожен охочий. Гарні фотографії, гарні дітки. У мене хресник, якби, особливо дитинка, і я просто бачу, як інші діти відносяться до таких, то я своїх не привчаю, що це теж такі ж діти, що вони теж такі, вони там, можливо, є якісь особливості, але вони такі, їх треба теж поважати, з ними теж можна грати, вони не кусаються. Експонуватиметься фотовиставка «Маленькі великі люди» у дитячому містечку Казка, поки дозволятимуть погодні умови. А у вересні її представлять у миколаївських навчальних закладах. Наталя Забазнова, Олександр Пан, телевізійні новини Миколаївщини. Сьогоднішній випуск програми «Тема дня» присвячений боротьбі з порушниками вагових норм на дорогах Миколаївщини. Як зберегти наші дороги від перевантаження та руйнування? Ведуча «Теми дня» Анна Тарашевська дізнаватиметься у виконуючого обов'язки начальника управління Державної служби України з безпеки на транспорті у Миколаївській області Олександра Гринюка. А я прощаюся з вами. До наступної зустрічі.